З тим смертним дніпропетровцям варто розраховувати тільки на те, що депутатські обіцянки так і залишаться обіцянками. Марія Олексевич, Дмитро Большак, новини 9 каналу. Чи є в Україні політичні в'язні? Саме таке запитання сорвався дзвінок, мені підказують. Але, тим не менш, нагадаю, 370-3101 для тих, хто має особливі думки. Сьогодні під час ефіру запитуємо, чи є в Україні політичні в'язні, на вашу думку. Тож телефонуйте. А ми продовжуємо випуск. Дніпропетровський 11-класник отримає грант на навчання в одному з 5 провідних вишів Дніпропетровська в результаті конкурсу, який вперше ініціювала недержавна установа. Організатор проєкту «Освіта разом», благодійний фонд «Вірутус» обіцяє відібрати найбільш розумного і талановитого серед випускників 3 шкіл індустріального району – 147-ї, 135-ї та 138-ї гімназії. Переможцю забезпечать можливість отримати вищу економічну освіту та гідну роботу після навчання. Конкурс із 3 етапів – тестування на IQ, творчого завдання та вікторини в режимі реального часу. Головна мета проєкту, за словами його організатора Максима Кучугури, сприяти формуванню нової української еліти, підтримуючи обдарованих та цілеспрямованих дітей соціально незахищених верств населення. Ідея проведення именно такого проекта возникла по причине того, что мы достаточно много общаемся с молодежью, выпускниками, директорами школ и понимаем о том, насколько на сегодня не совсем просто молодым людям пробить себе дорогу в жизнь. И мы хотим оказать поддержку выпускникам, доступ которых к системе образования затруднен по разным причинам. Это могут быть социальные причины, экономические, семейные и так далее. Поэтому появилась идея простимулировать учебу способных детей и помочь им получить знания, применить их в жизни. Мы пригласили сотрудничать с нами в этом проекте Институт одаренного ребенка. С их помощью мы хотим максимально объективно определить победителя. Я думаю, проект очень важный, он пойдет. Я думаю, что страна подхватит, поскольку за этим будущее. И сегодня школу надо поддерживать, ребенка социально незащищенного особенно нужно поддерживать, для того, чтобы школа могла иметь возможности создать такое образовательное пространство для ребенка, которое максимально соответствует его развитию. Не полишаємо тему. У нас в студії директор Інституту обдарованої дитини Володимир Камишин. Володимир Вікторович, я вас вітаю. Доброго вечора. Часу, на жаль, обмаль, але все ж таки спілкування хочеться розпочати з першого питання. Чим займається ваш інститут, незважаючи на назву? Ну, перш за все, сама назва каже про те, чим займається інститут. По-друге, наш інститут – це наукова установа. Тобто ми наукова організація Національної академії педагогічних наук. І наша мета, перш за все, це розробка наукові дослідження і розробка відповідних методик, технологій по роботі з обдарованими дітьми. Якщо казати дуже коротко, то мета діяльності інституту – це сприяння системи пошуку, виявлення, розвитку і підтримки обдарованих дітей та молоді. Тобто ви займаєтесь саме системою пошуку, а не самим пошуком. Так я розумію? Так, звичайно, тому що у нас пошук, побачимо, 20 тисяч шкіл в Україні, 5-6 мільйонів дітей, і в нас співробітники всього 50 осіб, ми ж не можемо дійти до кожного. Тому для того, щоб наша робота була найбільш ефективна, то ми, перш за все, свою діяльність проводимо через вчителів, через інституту післядипломної освіти вчителів, через педагогічні університети, для того, щоб найбільшому кількості вчителів-методистів донести наші розробки і донести ті напрямки, технології, які потрібні для роботи з обдарованими дітьми. Тому що обдарована дитина – це є, на мій погляд, дитина з особливими потребами, і для того її треба розвивати, підтримувати. І від цього залежить і взагалі держава, економіка держави. Тому що відомо, що 90% ВВП створює 10% населення. Так от, якщо цей відсоток ми завдяки діяльності нашого інституту збільшимо хоча б на 1%, то ми окупимо все фінансування нашого інституту. Скажіть, будь ласка, якщо зробити аналіз, з року в рік обдарованих дітей в Україні стає більше чи навпаки? Я б так би не казав би, що їх стає більше чи менше, але наше завдання і науковців, і управлінців, і системи освіти зробити таким чином, щоб кожна дитина, кожна обдарована дитина знайшла свій шлях в житті, знайшла ті
можливості для розвитку своїх здібностей, використали їх найбільш ефективно і для себе, і для держави. На ваш погляд, дитина, яка в 2012 році перебуває, і та дитина, яка 10-20 років тому була, у кого більше шансів свої здатки розробити? Ми завжди кажемо, що діти там вже не такі, вони гірші, там кожне старше покоління каже, що от ми були такі. Я завжди кажу, що діти в нас не гірші і не кращі, вони різні. Тому дитина, яка була 20 років, яка зараз, вони просто різні. Це дуже-дуже-дуже різні умови. Зараз світ дуже бурхливо розвивається, в тому числі завдяки інформаційним технологіям, і нам потрібно до цього пристосовуватися. Взагалі проблема є і в тому також, що, згадайте, 20 років тому немало мобільних телефонів, немає там комп'ютерів, тощо. І зараз ми в системі освіти повинні вчити дитині жити в світі, якого не існує. Тобто більш детально. Той світ, який зараз, через 10-20 років, коли дитина вийде в світ, він вже буде зовсім не такий. Розумієте? І в тому числі і обдарованих дітей. А обдаровані діти, вони мають і певні проблеми, і психологічні проблеми. Іноді їх не сприймають однолітки. І деяких називають ботаніками. І наше завдання, і дорослих, і тих, хто опікується обдарованими дітьми, зробити так, щоб ці їх здібності розкрилися найбільшим чином. Ми розробляємо відповідні технології, у нас є декілька проєктів, які на це направлені. На ваш погляд, держава достатньо витрачає гроші на ці потреби? На мій погляд, зовсім недостатньо. Скажімо, в Сполучених Штатах Америки 10% бюджету будь-якої школи виділяється на роботи саме з обдарованими дітьми. Якщо цей бюджет не витрачається з школи, то її можуть навіть закрити. І з іншого боку, і в країнах Заходу, Західної Європи більшості, і в Сполучених Штатах діти, обдаровані діти, прирівняні до дітей з особливими потребами. Це дає законодавче поле, можливість і витрачати гроші, і фондів благодійних, вони звільняються від податків, і державних коштів витрачати саме на ці дітей. І мені здається, що саме обдаровані діти, коли стануть вже обдарованими особистостями, і будуть творити і політику держави, і економіки. Завершується рік. Які підсумки вашої діяльності? У нас дуже багато проєктів. Один із проєктів – це створення комплексної системи, я можу скажу науковою мовою, але щоб не ображалися, це створення системи проєктування розвитку обдарованості учня. Це система, яка, на мій погляд, взагалі перша, дає можливість будувати особистісне орієнтоване середовище для дитини, тобто кожну дитину окремо побудувати її шлях в школі, побудувати її шлях виховання і навчання саме для цієї дитини. Я не буду розказувати складну цю систему. Друге, це декілька проєктів. Один із них – це всеукраїнський освітній портал «Острів знань». Його вчителя багато дуже знають. І в цьому році колектив, який створював цей портал, отримав державну премію України в галузі освіти. З чим я вас і вітаю. Дякую, що завітали до нашої студії. Говорили сьогодні про те, як підтримують обдарованих дітей в Україні. Володимир Камишин, директор Інституту обдарованої дитини, виділив для нас час. Ми за це дуже вдячні. Чекаємо ще. А новин буде ще й далі. Тож, про таке. Студенти ДНУ закликають небайдужих допомогти здати кров для маленьких пацієнтів Дніпропетровська, що страждають на онкологічні захворювання. Прогноз астрологів на майбутній рік. Посилення тиску на малий бізнес для початку. Що іще? Дивіться далі. Нестача донорської крові – проблема всеукраїнська, яка, на жаль, актуальна і просто зараз. Декілька годин вашого часу, звісно, не вирішать її повністю, проте все одно допоможуть врятувати чиєсь життя. Виклик сумній статистиці наважилися зробити дніпропетровська молодь. Студенти ДНУ вже вдруге за рік проводять свій День донора. Організатори акції плани мають далекосяжні та мріють перетворити благодійний захід на традицію.